Союзу кадрів. І ми знаходимося в Кам'янці-Подільському на другому ретро-фестивалі. Якщо ви у своїй шапі знайшли стару бабусю на спідниці, не поспішайте її викидати, адже на такому фестивалі, як ретро-фест, вона буде дуже доречною. Жота Лосось потрапили в рай для хіпстерів першої половини 20-го століття. І сьогодні ми зможемо побачити такі автомобілі, як Чайка, Волга, Зім, Фаєтон і так далі. Якщо ви теж не дуже орієнтуєтеся у назвах цих автомобілів, відділ кадрів вам покаже. З нами весело та інформативно. Вперед, фестивалі! Так як фестиваль тільки розпочинається, машин ще небагато, але вже є 6 Волг, 2 Запорожці і 1 копієчка, і всі дуже цікаві і просто шикарно виглядають. Не знаю, як ви, а я з великим задоволенням покатався би саме на такому таксі. Скільки коштує таксі на Дубровку? Очень дорого. Якщо зможете усіх днем хоч 1 кілометр, тоді це буде безплатно. Откуда ви приїхали? З Ніколаєва. Скільки років машині? 50 в цьому році. Із Ніколаєва ви говорите, якщо усидіти 1 кілометр буде безплатно, ви всю заднім дорогу їхали на ній? 90 км в час. Заднім ходом? Заднім ходом. На лафеті. Машинка була встановлена як рідна, чи було щось змінено, замінено? Тут буквально очень мало от родной осталось. Вот. Это здесь в основном все крылья, все тут двигатель, тут все менялось. А зараз ми стоїмо біля красуні Волги, на якій навіть стоїть сигналізація. Скажіть, будь ласка, навіщо на таку машину ставити сигналізацію? А як таку машину можна ставити без сигналізації? Якщо тільки пулеметчики ряди будуть стояти? Я знаю, що стара Волга в мене в дідуся така була, вона заводилася тільки з магічним словом чи якимось рухом, протертою фарою, там, двома дротиками. Брешуть. Вас можу, все... можу продемонструвати. У вас все в порядку, так? Можу. Брешуть. Демонструйте. Я впевнений, що ви навіть не почуєте, як працює ця машина, тому що я, сидячи в машині, не чую, як вона працює. Можна бачити, що ручка піддергується. А, трішки так, працює ручка. Скажіть, будь ласка, який двигун? 2,5 літра Волговський, рідний. Це її мотор, це машина мого дідуся, і в неї все залишилося, ну, крім салону і зовнішності, все залишилося її рідне. Тобто це не відновлена, це відреставрована машина, так? Відреставрована, так. А скільки вона бере на 100 кілометрів? Ну, десь 12-15 літрів. Доброго дня, як вас звуть? Зовут Сергій мене. Сергій, чому Олімпіада 80?
Машина 79-го года, и так как мы должны, ну, были инсталлировать эти года, мы решили взять тематику Олимпиада 80, потому что год выпуска машины. И, соответственно, завтра мы покажем еще маленькое шоу на эту же тему. Зрозуміло. Машина зроблена під ралійну. Вона приймає участь в ралі? Ні, в ралі вона не приймає участі поки, тому що, во-первых, там стоїть рідний двигатель. Во-вторых, ну, наверное, вряд ли вона буде приймати, тому що дуже жалко свого труда для того, щоб если вдруг розоб'єш. Багато областей та навіть країн, за заявленнями організаторів, мають з'явитися на ретрофесті. І така цікава деталь. Учасники з Миколаєва, з якими ми спілкувалися, говорили з нами українською мовою, а учасник з Хмельницької області чомусь російською. Якось так. Друзі, на фестивалі ретро-фесту Кам'янці завітало дуже багато гостей. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, звідки ви до нас приїхали? Добрий день, з Києва. Ви дуже гарно виглядаєте. Де ви брали такий костюм? Ну, в різних містах. Щось в магазині покупали, щось на блошиних ринках. Ну, ми в Києві Чесаря часто участвуємо в таких подобних мероприятиях. Там, 6 чи 7 разів участвували. От вирішили вибратися, посмотреть, що відбувається. А яка вам машина тут найбільше сподобалась? Я ще поки не смотрел все. Ми в другий раз участвуємо вже в цьому фестивалі. Перший раз він проходив в 2009 році. Ну, враження не перевершені, тому що період ретро, він все збільшується. І поле творчої діяльності просто безмежне, і тут можна, ну... Ну, ретро – це ж ніби строкаті сорочки, строкаті штані, а ви у вишиванці, чого так? Тому що в першу чергу ми знаходимося в Кам'янці-Подільському. На Поділі вплоть до 40-х років народ ходив у вишитих сорочках. І, до речі, в 20-30-х роках 20-го століття на Поділі з'явилася перша текстильна фабрика, і ось такого кольору штани, вони вже були нам доступні і досить недорогі для кам'янчан. Тому це був традиційний одяг міський кам'янчан. А ще розкажіть, будь ласка, трошки про шоу-купальники. Ви готуєте, так? Шоу-купальники готували стилісти з Києва, і ми просто допомагали в організації студентами Подільського державного агротехнічного університету і, ну, трішечки в постановці, як творча частина. А вже є якась автівка, яка вам подобається найбільше? Так, трактор, зроблений в Подільському державному агротехнічному університеті у 1973 році. Сьогодні до нас завітав сам Макс Неліпа. І перше запитання, чому саме вас обрали телеведучим ретро-фест? Тому що, ну, по-перше, ми дружимо вже більше 15 років десь з командою, яка організовується ретро-фест. По-друге, я сам тиждень тому в полі на двох домкратах міняв рельову рейку в машині, яка 89-го року. Я маю право.
А сам Макс Неліпа має якийсь ретро-автомобіль, чи, можливо, мріє про покупку? Ну, я дуже поважаю, чесно кажучи. Я працював таксистом в свої шкільні, тобто студентські роки, на копійці 73-го року, яка була мене старше на 3 роки. Тобто, я вважаю, що з ретро-автомобілями мене вже давно. Тоді питання, я зрозумів. Тоді питання, яке цікавить особисто мене, як стати від таксиста до відомого телеведучого? Потрібно возити нормальних людей, потрібних людей, скажімо так. Може так, ні, не знаю, це лотерея. Це лотерея. Яку я вів 6 років, до речі. Ведіть лотерею, грайте, вигравайте. Блукаючи вуличками нашого мальовничого міста, можна зустріти дуже багато цікавих людей. Але вже котрий раз ми зустрічаємо одного з найцікавіших кам'янчан. Це Андрій Зоїн, організатор Республіки Фест. Андрій, ми знаємо, недавно відбувся досить таки масштабно і потужно рок-бух. Розкажіть про нього. Рок-бух. Перший хмельницький фестиваль, який ми робили на замовлення влади. Тобто нас вперше попросили зробити гарний фестиваль, і ми зробили, показали, як ми можемо зробити, перебільшили всі сподівання, тому що якщо розраховували на 1000-2 людей, то по фіналу їх було до 10 за 2 дні. Чи пропонували вам перенести республіку? Немає сенсу робити в іншому місті, тому що люди не будуть їхати. Ми моніторили ситуацію, моніторили людей, які приїжджають, і зробили висновок, що вони їдуть навіть не на музику і не на... То вони їдуть в місто, бо їм цікаве поєднання старої фортеці і сучасної музики, яка є, плюс старе місто. І вони все одно будуть їхати. Єдине, що ми можемо обмежити, просто не робити. Ну, ти знаєш, що всі фестивалі вони мають темп розвитку. Там, на перший рік 1000 людей, 2, там, 5, 10, 100. Але ми розуміли, що республіка в нас заморозиться, вона буде не більше, там, наприклад. От як є, стільки людей, ми не будемо робити з нього великий фестиваль, тому що тут немає місця. Тобто він буде такий, як є. Єдине, що буде мінятися виконавці, да? Ми все ж таки будемо піднімати планку і будуть запрошені гурти там з інших країн. Цього року буде 9 країн на фестивалі. А які саме? Буде Швейцарія, Україна, Білорусь, Росія, звичайно, буде Румунія, буде Німеччина, будуть Чехи і ще дві ведуться перемовини. Америка, по-моєму, і ще хтось. А щось от абсолютно екстравагантне? Республіка 2017. Таке от, що от ніхто не робив, ніхто не привозив. Буде така штука, не знаю, наскільки вона екстравагантна. Ми давно хотіли її зробити, ми ж фестиваль вуличного мистецтва. І в нас було і графіті, і музика, але в нас не було танців. І ми цього року робимо великий, напевно, що вперше в нас будуть відбіркові. 15 вересня в Києві великий фестиваль брейкдансу міжнародний з американськими гостями, з німецькими. І в нас в Кам'янці на республіці буде відбірковий по Західній Україні на той фестиваль. На той фестиваль. Тобто цікаво. Тут прийдуть дуже багато людей, які танцюють брейк, фанк, хіп-хоп. І три дні в день вони будуть виборювати. Угу. Тобто буде призовий фонд, будуть дуже багато цих спортсменів і танцорів, які будуть боротися за право виступати в Києві. З приводу малюнків. Раніше якось чи більше малювали, чи просто якось більше звертали на це увагу. У 2016 році, якщо я не помиляюся, було зроблено лише 2 малюнки. Ну, в Кам'янці 2 і в там Кам'янці, ще. Так. З малюнками, якщо ти слідкуєш за цією темою в Україні, ти ж бачиш, ми її настільки розкачали, що вона вийшла, знаєш, як в стакані, вийшла з берегів вода і полилася. І зараз малюють всі, і малюють і ті, хто вміють малювати, і хто не вміють, і з дозволами, і без, і малюють, всі міста малюють. І воно вже трошки як мовітон стало, а нам цікаво бути інноваційними. Тому ми трошки притормозили цю тему. Ну, немає такого міста, де б зараз не малювали. От, ну, серйозно, мені кожен день дзвонять там з адміністрації Южноукраїнської до нас вони позавчора, Хмельницький, Донецьк, Дніпропетровськ. І всі хочуть малювати, тому що розуміють, наскільки це цікаво для людей, які там живуть. Плюс це реклама місту, туризм. Всі малюють. Тому в Кам'янці ми зараз шукаємо щось більш цікаве, бо Кам'янець вже він був перший. Да? Він показав, що ми створили цей проект тут перший. Задав тон, так. Потім його скопіював Кличко в Києві, потім Яні Камеріла в Дніпропетровську. Але Кам'янець був перший, тому треба щось вигадати більш цікаве і більш, можливо, потрібне для міста. Ми цим займаємося. Але малювати будемо, ну, не більше там одного, двох, трьох малюнків, просто щоб підтримати форму.
але цим вже не здивуєш. Типу переродження Віктора Павліка минулого року, цього року. Буде супер, не можу сказати, але така новина, яку передрукують всі газети в Україні. Буде бомба, так. Да. Добре. Ми десь через тиждень-два об'явимо цю. Довго домовлялися, тому що цей гурт довго не існував, але на Республіки вони заграють. Добре, тоді будемо чекати на Республіку 2017. Так, дякую, чекаємо. Дякую вам. А з нами був Андрій Зоєн, відділ кадрів. З нами весело. Відділ кадрів. А відділ кадрів приймає участь у ралі від фортеці до фортеці. З нами весело та драйвово. Відділ кадрів. Зараз ми побачили жінку у футболці іншого кольору. І це, напевно, організатор. Представтеся, хто ви і звідки? Мене звати Олена Дика, я організатор фестивалю «Ретрофест» з міста Українка Київської області. Українка, Київська область і Кам'янець-Подільський – якось дуже далеко. Ви знаєте, ну, мабуть, коли ти один раз побачив місто, ти в нього закохався. Коли ти в нього закохався, чудове ретро-місто, ретро-автівки, ну, це все, мабуть. Ти захоплюєшся, ти хочеш робити щось приємне для людей, з якими ти поріднився. Я зараз в вашому місті. Краще себе почуваюсь, ніж вдома. Ну, для Кам'янця ретро-фест це норма, в нас навіть дороги ретро. Чи це так? Ми помітили. Це вже другий підряд ретро-фест. Ні. Не підряд чому? Тому що в 2009-му ми робили ретро-фест, потім у нас була перерва, ви бачите, така довга. А зараз так склалося, що автомобілісти захотіли знову завітати до Кам'янця, вони скучили за містом. Чи буде він щорічним? Таке каверзне запитаннячко. Ну, можливо б нам дуже хотілося, щоб він був щорічним. Ми на це сподіваємося, але поки що не можемо цього обіцяти. Тому що в єдиному потоці збилися і звичайні машини, і ретро-кари. Висач, як враження? Насправді мені сподобалось. Волга – це крута машина. Сподобався її інтер'єр, екстер'єр. Ростік, ти відчув ретро-фест зсередини автівок. Як тобі фестиваль загалом? Мені не сподобалась організація фестивалю. Ми під'їхали на перший контрольний пост, і дівчина не знала, куди що записувати. Тобто всі ці змагання є, скажімо так, просто для... Для учасників, так, да, що це все не є чесно і якось організовано. А тепер контрольне. З 10 скільки фестивалю загалом? 4.
Ого, а це вже скандалом попахує. Через те, що, наприклад, в Києві олдкар, фестиваль олдкарів, там було близько 700 автомобілів, а в нас до 50 максимум зібралося. Дивіться відділ кадрів, з нами часно. Стежкою стелиться дорога від Кам'янецької фортеці до Хотинської через село Велика Слобода. В Кам'янці-Подільському прийшов другий міжнародний фестиваль «Ретрофест». І з вами були відділ кадрів, а також Ростислав Юрійович Шаркевич та Іванна Іванівна Шептицька. З нами весело! Так!